область, где батьківщина гріє. Автора славної неї, вічно молодої Наталки Полтавки. Дівчинка від, що більше 200 років тому була презентована п'єса Наталки Полтавки. Більше 130 років тому вже славнозвісна опера, яка відома на весь світ. І я також горда, що Полтавська область весь цей час також багата на геніїв, послідовників. І тому сьогодні премію обласної ради, яка носить ім'я сьогоднішнього іменинника, ми відзначаємо також геніїв.